292 по соку. Думаю, всім цікаво. Це як з крану тече. Соковитий. Всіх, друзі, вітаю. Сьогодні в нас 22 липня 2024 року. Центральна Україна. В цьому відео хочу показати цікавий сорт крупноплідного персика інжирного під назвою Galaxy. В моєму регіоні, Полтавська область, він достигає третя декада липня. Сорт доволі крупний. Зараз зірву. Тримається на дереві гарно. О, сонечко тут ще. Оце його треба в цей час зривати і класти на дозарювання. 3-4 дні він полежить, він стає такий, отак от натискаєш, і він як, я не знаю, чашка нектару так витікає. Дуже солодкий, гарний смак. Зараз ще він практично не продавлюється. Я замітив, що інжирні персики оце краще зірвати трохи зеленцем за день, за два до достигання на дереві, щоб вони дійшли самостійно. І тоді вони просто сипрові. Оце стосується персика інжирного, нектарину обичного і так само диплоїдних сливок. Так, оце з вами хочу продегустувати оцю смакоту, проміряти розмір. В тому році в мене були плоди, досягали деякі до 400 грамів. Дуже крупний. Бачите, зрив плодів гарний. М'якоть у цього сорту біла. Якщо в затінку плоди, вони такі не дуже яскраві. Ось. А якщо на сонці, то плоди такі більш, опа, зараз покажу, більш червоного кольору. О, гляньте які, прям здоровезні, дуже гарні оце на сонці. Ось отакі. Так що, такі вони, ну прям, ну здорові-здорові. Отам он в затінку, бачите, то не такі яскраві, але сорт... Ну, класний, чудовий. Оба, рветься класно, бачите? Ось отакий він на сонці буде. Якщо його отак посадити і зробити чашу, щоб воно було не загущено, на відкритому сонці буде класно. Класні персики. Оце отак. Оце отак треба рвати, і тоді воно класно. Так, ну що, зараз обриваємо, то з вами будемо дегустувати. Ні, точніше, напевно, дня через 2, через 3 будемо, бо хочу, щоб він полежав трохи. Опа, ось тут такі шаряки. Дуже величезний, класний сорт персика. Рветься чудово. Ось отак. Рекомендую, хто хоче крупноплідний, смачний солодкий сорт з дуже великими плодами, ось сорт Galaxy. Інформації поки що мало в мене, треба його вивчати в своєму саду. Ну, це друге плодоношення. Давайте побачимо, яка вага. 292. В тому році були крупніші, до 400. Напевно, там 370-380 грамів були в тому році. В цьому році менше. Але все одно для інжирного персика це вага така просто шикарна. Так, ну в цьому році нема такої ваги до 400. Але все одно дуже крупнюще. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так. Так, відрив ви бачили сухий. На сонці будуть ось такого гарного вигляду. Так, ріжеться так, як спілий, дуже соковитий. Ось яка соковита м'якоть. Якщо взяти, ось бачите, який він, ну здоровий. Так, а ну давайте по соку. Думаю, всім цікаво. Це як з крану тече. Соковитий. Так, зараз проміряємо. Що він покаже? Він дуже смачний, солодкий. Так.
показує 18. Непогано. Так, ще раз по соку, я ж не додавив його. Бачите, чисто такий фреш. Дуже соковитий. Пробуємо на смак. Дуже солодкий. Оце, не дивлячись на те, що я видавив практично весь сік, що зміг руками, все одно в м'якоті його ще дуже-дуже багато. М'якоть така, виходить, таюча, як масляниста, в той же час трохи волокниста, дуже приємним персиковим та ванільним присмаком. Шкірка підхрустує. Це просто пушка-ракета. Дуже смачний сорт. Так, кісточка, бачите, не відділяється. Якщо бачите, соку просто капець. Оце ось отак трошечки так натискаю, і воно побігло все. М'якоть така кремово або біло-кремового кольору. Шкірка опушення маленьке, не колюче, не дуже сильне. Гарний сорт для цього періоду, рекомендую. Якщо нормувати плоди, то вага може бути до 400 грамів. Це з підживленням і з поливом. В цьому році я не підживлював свої персики і нектарини і не поливав. Ну, бачимо результат, що до 300 грамів. Якщо за ним гарно дивитися, то буде супер. І так супер, навіть з таким, як у мене, і то супер. Мені сподобався цей сорт і в тому році, і в цьому році. Що по смаку, що по розміру, і врожайність з нього гарна. Треба його, напевно, формувати чашею, щоб більше було сонця, тоді він буде набагато яскравіше забарвлюватись. Так, в цілому такий невеличкий відеоогляд. Сорт провірений, смачний, гарний, рекомендую. Всім гарного дня, до побачення.